Отче єпископе Мар'яне, отче вікарію генеральний, отче Йозефе, всі отці, священники, так діоцезіальні, як і з чернечих різних харизм орденів, дорогі сестри, дорогі міністранти, дорога молоде. Насамперед хочу сьогодні до вас звернутися, тому що ми маємо наше зібрання як священники разом з нашим отцем цієї дієцезії, отцем архієпископом, але також і сьогодні так складається, що ми є разом. І всі ми разом теж і є перед тим самим вівтарем, на якому звершується ця жертва, Євхаристія, в якій досвідчуємо присутності Бога в Його слові, в Його тілі і крові. Цей фрагмент Євангелія, який сьогодні, на моє прохання, був прочитаний, який хочу, щоб був для нас сьогодні таким словом провідним на ці наші зустрічі, не тільки для нас, священників, але також і для вас, дорога молоде, тому що це слово підкреслює, там є і присутній і священник, і є левит, але також є і самарянин. Хочу, щоб це слово ми сьогодні прийняли як таку євангелізацію сумління. Ми сьогодні дуже багато говоримо в нашій церкві про євангелізацію. Папа Франциск практично всюди наголошує, що ця євангелізація Європи, євангелізація родин, вона є дуже сьогодні потрібна. Думаю, що сьогодні ми всі потребуємо євангелізації сумління. І, власне, в цьому контексті цього слова хочу, щоб ми подивилися на цю притчу про цього милосердного самарянина, як на власне серце, як на це наше життя, яким ми живемо, наше християнство, чи то же християнство, чи то же як на кондицію нашої віри. Бо ми всі є людьми віруючими, і важливо, щоб ми час від часу робили собі такі зупинки, щоб подивитися, Боже, які є відносини між мною і Тобою, наскільки ці відносини сьогодні є міцні, а може є, власне, такими, які потребують відродження, відновлення. Подивіться, як цікаво звучить це слово. Сьогодні говориться, що один чоловік. Слово Боже, Біблія, вона завжди є дуже конкретна. І коли в Слові Божому, особливо євангеліст Лука, він насправді як лікар є дуже-дуже такий конкретний і все вияснює дуже чітко. Коли він вживає один чоловік, тобто брате і сестро, це є місце, в якому ти можеш поставити сьогодні своє власне ім'я. Це слово, яке говорить про твоє життя, про твою історію, про твої відносини з Богом. Один чоловік, виходячи, один чоловік спускаючи з Єрусалиму. Важливо, щоб ми собі усвідомили, чим для нас є Єрусалим. Не йдеться тільки про цей Єрусалим, до якого сьогодні організовані якісь там паломництва, поїздки, про які ми знаємо всі, як історичне місце страстей нашого Спасителя Ісуса Христа, але теж подивимось на це через призму Слова Божого. В книзі Откровення, 21 розділі, власне, йде мова про небесний Єрусалим, тобто місце, в якому і до якого ми йдемо, місце, в якому ми досвідчуємо особливої присутності Бога. І це також важливе, щоб ми собі усвідомили, що таким місцем присутності живого Бога сьогодні, тим небесним Єрусалимом, є вівтар, є місце, де звершується Євхаристія, є місце, де відбувається ця жертва нашого спасіння. Це кожна каплиця, кожний парафіальний костел, це місце, в якому ми зустрічаємось. Ми священники, міністранти, сестри, ми всі там збираємось, щоб разом переживати присутність живого Бога, щоб слухати і вухом, і серцем Його Слово, але також, щоб приймати Його тіло і кров, якого потребуємо в цьому нашому земному паломництві. Цей чоловік, виходячи з Єрусалиму, спускаючись, якщо подивимось на географію, то Єрусалим знаходиться майже 1970 метрів над рівнем моря, натомість Єрихон знаходиться дуже низько. Мертве море, яке поруч з Єрихоном, воно знаходиться, як географічно кажуть деякі, що це є найнижча, так по відношенню географічному, найнижчий пункт, де знаходиться. І тут якби відстань між Єрусалимом і Єрихоном є біля 30 кілометрів, натомість висота, на якій знаходиться Єрусалим, є 1000 кілометрів, а тут 1000 метрів, а тут є
менше, ніж рівень моря. Тобто, виходячи, він так насправді йде вниз. Добре собі варто усвідомити, що Єрихон, якщо перекласти на сучасну нашу мову, це місце місяця, темряви. Щоб війти в саму динаміку цього слова, варто собі усвідомити, що ми дуже часто, коли виходимо з храму, виходимо з цього місця, в якому ми прийняли Ісуса, ми виходимо в світ. І подивіться, що є цікаве. Коли він вийшов, відразу на нього напали розбійники. Як пояснюють оці церкви, що ці розбійники – це є образ демона. Як читаємо в першому посланні святого Петра Апостола, а він, як лев, рикаючи, шукає, кого пожерти. І варто собі це сьогодні підкреслити, що ми всі, ті, які служимо Господу, особливо біля вівтаря, ми всі сьогодні також є наражені на цю атаку диявола. Це незалежно, чи це священник, чи це міністрант, чи це сестра, яка приготовлює цю Євхаристію, чи це той, хто співає, чи той, хто служить будь-яким чином, щоб ця Євхаристія мала такий повний, достойний характер. Важливо, щоб ми це пам'ятали, що особливо в наш час цей диявол не спить, він атакує. Дивіться, що він робить. Він залишає його, ці розбійники залишають цього чоловіка напівживого, як говорить нам слово, півмертвого. Ми всі є людьми, тільки людьми. І всі ми є податними на гріхи. Хоча ми є близько Господа, але ця наша природа, вона не є стійкою. Ми потребуємо постійно Божої благодаті. Потребуємо постійно споглядання Бога, приймання Бога, слухання Бога. Бо якщо ні, то дуже легко ми можемо впасти в помилки, впадати в гординю, в занедбання. І дуже часто через це і стаємо великими грішниками. І дуже часто буває так, що хтось може бути, я не раз чую такі свідоцтва, що там десь хтось висказується дуже так радикально проти церкви, а якщо простежити його історію, то виявляється, що він колись був міністрантом, що був колись дуже близько, що був таким порядочним, дуже таким добрим, як той, який доростав, дуже великі, добрі прогнози були відносно його особи. Але коли вийшов в цей світ, десь загубив ці вартості і пішов якби зовсім в іншу сторону. Став замість цього, який мав приносити добрий плід, став тим, який нищить церкву, атакує, критикує і продовжує робити велику рану цій церкві. Йдемо далі. Цей чоловік, який лежить при цій дорозі, ця дорога – це є образ нашого життя. Ми всі йдемо до цього небесного Єрусалиму. Всі разом, як спільнота, як віруючі люди. Разом з нашим єпископом, отцем архідіецезії, з священниками, з тими всіма, які нам товаришують. Ми всі йдемо до того самого Бога. І тут якби між нами є дуже велика така відповідальність, але теж і добре, щоб були між нами такі насправді дуже глибокі відносини, братні відносини, щоб ми відчували відповідальність один за одного, щоб ми в собі відчували те, що кожен наш вклад – це є вклад в церкву, це є вклад в наше спільне мандрування до цього небесного Єрусалиму. Прийшов на це місце священник. Дорогі отці, це є зараз такий іспит совісті наш. Ми не любимо ходити тими дорогами, де є для нас якісь вимоги. Ми любимо ходити там, де нас хвалять, де нам скажуть добре слово, де нас гарно привітають. Але там, де нам важко, там, де, може, нас не чекають з якоюсь великою радістю, напевно, це досвідчуєте, коли ходите по коляді, коли приходите в лікарню, коли приходите десь в якесь місце, зв'язане з державною установою, де треба вибороти якусь справедливість чи якесь право, яке і так є за вами, але це доказати, то відчувається, що це стає для нас інколи дуже таким важким досвідом. І дуже часто може появитись така спокуса, щоб обходити такі місця, обходити таких людей, щоб з ними не зустрічатися. Це слово нам показує, що цей священник обійшов, так як не раз і я, напевно, не один з нас обходить. І ці особи, які важкі, але такі місця, які є поранені, напівживі, може це парафії, які вимирають, може це місця, які сьогодні потребують такої живої євангелізації, але не є місцями простими. Але йдемо далі.